Всім привіт! З вами знову Наталя Тяжола. А я Поліна Тяжола. І це наш шостий день челенджу для батьків та дітей, де ми тренуємося разом. Ну що ж, ми починаємо! В нашій першій вправі ми будемо виходити в планку. Але для того, щоб цікаво було робити це і діткам також, потрібно стати один напроти одного, ноги поставити на ширині плечей, опуститися руками на підлогу, виставити долоні чітко під плечем і, працюючи невеликими кроками, виходити в рівненьку гарну планочку. А тоді такими ж кроками ми повертаємося в вихідне положення. І ще раз опустилися, невеликими кроками пішли вперед, зафіксували планку і повертаємося. Цю вправу потрібно виконувати 10 разів. Кроки потрібно робити невеликі для того, щоб максимально включити в роботу руки та плечі. Для того, щоб виконати наступну вправу, потрібно опуститися на коврик чи на будь-яке інше м'яке покриття. Сідаємо один напроти одного, тазом сідаємо на п'ятки, спинку тримаємо рівненько. Виставляємо паралельну ногу, доставляємо іншу і піднімаємося. І знову опускаємося. Угу. П'яточку чітко ставимо на коврик, опускаємося. І ще вдих, видих. І вдих. І піднялися. І ще. Виставляємо чітко п'ятку на коврик і піднімаємося. Потрібно робити 10-15 таких підйомів. Пам'ятайте, дуже важливо під час підйому використовувати саме п'ятку і давити п'яткою в підлогу. Також не забуваємо про те, що м'язи кору повинні бути весь час напружені. Живіт розслабляти не потрібно. В наступній вправі ми локально пропрацюємо м'язи кору. І це буде остання вправа на сьогодні. Для того, щоб її виконати, потрібно опуститися в планку, долоню виставити під плечем, зафіксувати чітку рівненьку планочку, забрати прогин, якщо він є, підкрутити копчик і почергово, змінюючи коліно, дотягувати його до грудей. Видих, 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 ще, ще, ще. Тримаємо планку, дихаємо, щоразу видихаємо на коліно. Піднімаємося. Отож, потрібно виконувати 15-20 таких повторень. Сьогоднішній комплекс не тільки допоможе пропрацювати абсолютно всі групи м'язів, але й гарантовано підніме настрій усім членам вашої родини. Для того, щоб тренуватися разом з нами, вам не обов'язково щоразу прокидатися дуже-дуже рано. Ці відео можна знайти на сторінці UA Тернопіль або на моєму інстаграм-профілі. Посилання ми залишаємо ось тут внизу. Ну що ж, друзі, дуже вам дякуємо, що були разом з нами. Всім па-па і до нових зустрічей!